цікаво, чому багато хто з сьогоднішніх істориків звинувачують гетьмана Конашевича Сагайдачного в тому, що він остаточно не зруйнував Москву. По-перше, згідно зі стратегією Петра Конаша, зруйнування Москви коштувало б тисяч козацьких життів і могло б дуже сильно послабити авторитет Сагайдачного в Україні, а також міць козацького війська взагалі. По-друге, стратегія Сагайдачного передбачала, що при зіткненні двох наддержав, Речі Посполитої і Московського царства, вони обидві втрачають військову міць і економічну силу. Це грало на руку гетьману, оскільки козацьке військо мало простір для маневру і пам'ятало про постійну загрозу Османської імперії з півдня. Таким чином, стратегія Конаша дозволила вижити і зміцнити козацькі держави. Але висновки, як завжди, робіть самотужки.